Минулі вихідні були багаті на спортивні події. Вперше у Тернополі, у навчальному спортивно-оздоровчому центрі Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя відбулися змагання з джиу-джитсу, розповідають наші кореспонденти. Джиу-джитсу – це японське бойове мистецтво, яке вивчає техніку і тактику ближнього бою з одним або кількома суперниками. З'явився цей вид єдиноборств у 16 столітті. Джиу-джитсу набуло розвитку серед самураїв феодальної Японії. Зараз цей вид єдиноборства набирає популярності в усьому світі, зокрема в Україні. Приїхало до нас на цей турнір багато областей західних. Це Львівська, Франківська, Хмельницька область, Луцька, Рівенська. Багато спортсменів приїхало, що дуже приємно дивує. І, в общем, зробили цей турнір для популяризації і розвитку спорту і бразильського джиу-джитсу в Тернопільській області. Сама філософія бразильського джиу-джитсу, вона полягає в тому, що ти маєш перемагати не за допомогою сили і розмірів, а за допомогою техніки і розуму. Учасники змагань – це зовсім юні бійці, що з'їхалися з областей західного регіону України. Чому дали свого хлопчика на цей вид спорту? Ну, по-перше, для здоров'я, тому що відпрацьовується дихальна система. По-друге, це є дисципліна, командний дух, тому що дітки один за одного дуже вболівають. І взагалі, ну, між дітей в гурті, тренер за ними дуже дивиться, стоїть за ними горою. Так що я думаю, що це дуже позитивно для любої дитини. Я вже маю 4 медалі з цього виду спорту. І в мене дуже енергічний ритм, ну, і я завжди перемагаю. Хочеться, щоб хлопчик розвивався, займався якимись бойовими мистецтвами, які допомагають, ну, вирости справжнім чоловіком, і потрапили от саме в такий гурток, і нам дуже подобається. Скільки років він вже займається? Ну, наша федерація дуже молода, є 1,5 року, і ми от закінчуємо перший рік займатися. Мене звуть Платон, я з Хмельницького приїхала. Я не перший раз на таких змаганнях, але в Раджгарах я перший раз. А скажи, будь ласка, що тобі подобається в цьому виді спорту? Мені подобається, що тут багато моїх друзів і знайомих. Я коли перший раз сюди прийшов, то я знайомився зі всіма. Ти часто перемагав? Ні, ну один раз на цьому виді спорту і все. Джиу-джитсу має різні стилі, що відійшли від традицій японського бойового мистецтва і трансформувалися в окремий вид єдиноборств – американське, бразильське, розроблене бразильським кланом Грейсі, та німецьке. Юні борці із захопленням займаються бразильським видом джиу-джитсу, пізнаючи перші сльози поразок та миті перемог, гартуючи тіло, дух та волю. І нехай не усі вони стануть чемпіонами, та вміння боротися і прагнення перемоги їм пригодиться не раз у житті.